USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». Туберкульоз – найдревніша інфекційна хвороба, з якою людство співіснує упродовж всієї своєї історії. Нещодавно зміни, що характерні для туберкульозу, знайдені в людських рештках епохи неоліту, вік яких становить близько 9 тисяч років. До того найдавнішими знахідками вважалися туберкульозні ураження єгипетських мумій, вік яких 3000 років. Жах людини перед хворобою відображений у традиційних назвах захворювання – біла чума, біла смерть, сухоти. Дійсно, у середні віки Париж, Рим та Венецію поряд з епідеміями чорної чуми спустошували епідемії туберкульозу. У 19-му та на початку 20-го сторіччя закріпилось уявлення про туберкульоз як про хворобу, яка супроводжує бідність. Вважалось, що туберкульоз – романтична хвороба поетів, художників, музикантів. Численні пам'ятки літератури та мистецтва постійно нагадують нам, що туберкульоз завжди був частиною життєвих реалій. Від туберкульозу померли Шопен, Леся Українка, Чехов, Амадео Модільяні, Франц Кафка та Джордж Оруелл. Захворювання стало справжньою діючою особою у творчості Достоєвського, Чехова, Короленка, Томаса Манна, Ремарка, Б'юля та Моема. До середини ХХ століття туберкульоз вважався смертельною недугою. На початок Першої світової війни смертність від туберкульозу в Російській імперії була вищою, ніж в інших країнах Європи, і становила 400 випадків на 100 тисяч населення. Російський патологоанатом Олексій Абрікосов на початку століття довів, що туберкульозом інфіковані усі дорослі громадяни Росії. Справжній злам в історії туберкульозу співпав із введенням у клінічну практику першого антибіотика, здатного впливати на туберкульозні мікобактерії – стрептоміцину. Цей винахід мав величезне значення не тільки для лікування туберкульозу, але й для всієї медицини, адже ефективність цього антибіотика була вперше в історії доведена за допомогою мультицентрового клінічного випробування. Можна вважати, що зі стрептоміцину почалась історія доказової медицини. З відкриття стрептоміцину в боротьбі з туберкульозом почалась антибактеріальна ера. Один за одним почали з'являтися протитуберкульозні препарати, одужували майже всі хворі. Винахідник стрептоміцину, лауреат Нобелівської премії, наш співвітчизник Зельман Ваксман у 1965 році написав книгу «Підкорення туберкульозу», де є такі слова. Одвічний ворог людини, відомий нам як сухоти, велика біла чума, туберкульоз або під будь-яким іншим ім'ям, невдовзі буде зведений на нівець і стане просто легким нездужанням. На нас чекає яскраве майбутнє, в якому не буде місця туберкульозу. У СРСР була створена найпотужніша і найсучасніша на той час система боротьби з туберкульозом. Поряд із ефективними ліками діяла система виявлення туберкульозу шляхом масових флюорографічних обстежень населення. Усім хворим, у яких виявлялися зміни в легенях, характерні для туберкульозу, призначалось протитуберкульозне лікування. Це швидко принесло свої плоди. Захворюваність на туберкульоз з 1950 до 1990 року знижувалась у Радянському Союзі майже удвічі кожного десятиріччя. Але потім трапилось те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Усі мікроорганізми, у тому числі мікобактерії туберкульозу, набули хіміорезистентності, тобто здатності пристосовуватись до впливу антибіотиків. Лікування ставало все менш ефективним. Цьому сприяло й масове, не завжди обґрунтоване і контрольоване призначення протитуберкульозних ліків. Тож поступово збудник пристосовувався до старих препаратів, а нові не з'являлися з 1966 по 2012 рік. З поширенням ВІЛ захворюваність і смертність від туберкульозу знову підвищилась майже в усьому світі. Україну це вдарило особливо болюче, оскільки співпало із соціально-економічними потрясіннями в державі. Вже у 1995-му Україна досягла епідемічного порогу у 50 випадків на 100 тисяч населення. До 2003 року захворюваність на туберкульоз майже подвоїлась.
Зростання захворюваності загострило увагу до туберкульозу серед наукової спільноти. З'явилися нові методи діагностики, лікувальні препарати, значно змінилися підходи до подолання захворювання. Проте, на жаль, серед спеціалістів усе ще існують міфи і хибні уявлення стосовно туберкульозу. Міф номер 1. Туберкульозом повинні займатися виключно лікарі-фтизіатри. Навіть за радянських часів виявлення туберкульозу не входило до обов'язків лікарів-фтизіатрів. Вони тільки проводили додаткові обстеження для підтвердження діагнозу і призначали лікування. Тож, як у минулі часи, так і в наші дні, запідозрити туберкульоз повинен будь-який спеціаліст, до якого звертається пацієнт. Сьогодні найчастіше це сімейний лікар. Ніхто краще, ніж сімейний лікар, не знає усіх обставин життя та здоров'я хворого. Обов'язок сімейного лікаря – здійснювати тривале безперервне спостереження за пацієнтом протягом всього його життя, незважаючи на вік і на ті проблеми зі здоров'ям, які у нього трапляються. Туберкульоз слід сприймати як одну із таких проблем. Виявлення туберкульозу, здійснення амбулаторного лікування, формування прихильності до лікування, навчання пацієнта та його оточення. Це функції сімейного лікаря, які зазначені в клінічному протоколі надання первинної, вторинної спеціалізованої та третинної допомоги. Туберкульоз. Міф номер 2. Лікувати туберкульоз слід суто в стаціонарі. Доведено, що тривале стаціонарне лікування, яке практикувалося за радянських часів, може принести більше шкоди, ніж користі. На це є дві причини. Перша – при правильному лікуванні хворі на туберкульоз вже за 2 тижні перестають виділяти мікобактерії туберкульозу, тобто становити епідемічну загрозу. І друга – перебування у стаціонарі створює передумови для обміну між хворими різними штамами мікобактерій, у тому числі мультирезистентними. Тому, навіть якщо хворий є бактеріовиділювачем, бажано, щоб він лікувався амбулаторно, за умови, якщо в його оточенні немає осіб, що особливо вразливі до туберкульозу, та є можливість виділити хворому окрему кімнату. Таких пацієнтів обслуговує сімейний лікар. Відповідальність лікаря полягає не тільки в організації лікування, але й у формуванні прихильності. Ця функція більш за все відповідає обов'язкам сімейного лікаря. Тривале перебування у стаціонарі збільшує ризик обміну мікобактеріями між хворими, у тому числі мультирезистентними штамами. Уже через 2 тижні лікування пацієнт не виділяє бактерії. Якщо бактеріовиділювач не контактує із дітьми, вагітними, ВІЛ-інфікованими та іншими уразливими групами, він може лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Завчасне припинення лікування загрожує смертю хворого. Сімейний лікар несе особливу відповідальність за прихильність пацієнта до лікування. Міф номер 3. Найчутливіший метод виявлення туберкульозу – це флюорографія. Рентгенологічне дослідження органів дихання дійсно дозволяє виявити зміни в легенях. Але твердження про ту чи іншу етіологію цих змін зазвичай носять ймовірнісний характер і залежить від індивідуальних особливостей хворого, від якості знімку та обладнання, кваліфікації рентгенолога. Доведено, що навіть якщо стаж роботи рентгенолога перевищує 10 років і він переглядає понад 20 тисяч знімків на рік, кожен третій діагноз встановлюється помилково. Приблизно порівну за рахунок гіпо- і гіпердіагностики. Тому зараз, згідно національними та міжнародними підходами до діагностики, пріоритет віддається лабораторному підтвердженню туберкульозу. Ефективність цього підходу підвищується, якщо дослідженню передуває співбесіда з хворим, направлена на виявлення симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз. Скринінгове рентгенологічне обстеження рекомендується тільки тим особам, у яких виявлення туберкульозу найбільш ймовірне, тобто представникам з груп ризику. Але і в цих групах спеціалісти намагаються підтвердити діагноз більш достовірним способом, зазвичай лабораторним, а не починати лікування тільки за результатами виявлення змін в легенях. Рентгенограма показує неспецифічні зміни в легенях. Кожен третій рентгенологічний висновок є помилковим через гіпо- або гіпердіагностику.
лабораторний метод дослідження є більш ефективним. Рентгенологічний скринінг на туберкульоз рекомендований лише представникам груп ризику. Лабораторне підтвердження діагнозу при цьому обов'язкове. Міф номер 4. Туберкульоз завжди виліковний. Уявлення про туберкульоз як дійсно про легке захворювання, якого не слід боятися, сформувалося у часи ейфорії від появи протитуберкульозних ліків. І досі доводиться чути – туберкульоз – це не рак. Насправді ж, успіхи у лікуванні злоякісних новоутворень і численні поразки, яких зазнають лікарі у боротьбі з мультирезистентним туберкульозом та туберкульозом на тлі ВІЛ, змушують переглянути це уявлення. Через запізнілу діагностику помирає майже половина хворих на ВІЛ-асоційований туберкульоз. Несвоєчасно виявлений хворий з хіміорезистентним туберкульозом не тільки має низькі шанси на одужання, але й поширює смертельно небезпечний туберкульоз. Туберкульоз виліковний лише за умови вчасного та адекватного лікування. У випадку резистентного туберкульозу одужання значно менш імовірне. Міф номер 5. Усі дорослі заражені туберкульозом, але не всі хворіють, тож і ми не захворіємо. Це твердження, мабуть, мало право на існування до ери хіміорезистентності. Сьогодні майже кожний п'ятий вперше виявлений хворий на туберкульоз виділяє мікобактерії, резистентні до найефективніших протитуберкульозних препаратів – ізоніазіду та ріфампіцину. Тому кожна особа, яка контактує з хворим, наражається на ризик отримати мультирезистентні мікобактерії. Особливо великий цей ризик у медичних працівників, які частіше за все і не підозрюють, що працюють з бактеріовиділювачем. Тільки у 2013 році на туберкульоз захворіло майже 400 медичних працівників, що працювали у неспеціалізованих лікувальних закладах. Головну епідеміологічну небезпеку становлять хворі з недіагностованим туберкульозом, які місяцями, роками відвідують лікувальні заклади, шукаючи свій діагноз. З цього факту випливає важливий висновок. Виявлення найбільш заразних форм туберкульозу – це не тільки обов'язок лікаря, а й найефективніший спосіб уберегти себе, колег та інших працівників від інфекції. Вірогідність захворіти на туберкульоз упродовж життя складає 10%. Є велика ймовірність виявлення резистентних форм туберкульозу навіть у випадках, коли туберкульоз діагностується уперше. Особливо великий ризик зараження у медпрацівників. Головну небезпеку становлять пацієнти з недіагностованим туберкульозом. Тож виявлення захворювання на ранніх стадіях не лише обов'язок лікаря, а й найкращий спосіб захистити себе. Як розвивається туберкульоз? Головну небезпеку з точки зору поширення інфекції становить кашляючий хворий на туберкульоз легень. Швидкість, з якою краплі мокротиння опускаються на землю, пропорційна площі поверхні краплі. Великі частинки падають на підлогу швидко, з висоти 2 метри менше ніж за 10 секунд. Майже половина крапельних ядер, що утворюються, залишатиметься у повітрі впродовж 30 хвилин після кашлю. Найдрібніші частинки розміром від 1 до 5 мікрометрів осядуть зі швидкістю 3 метри за 24 години. Завислі частки, у яких є бактерії, з часом підсихають і зменшуються в діаметрі. Завдяки своїм маленьким розмірам вони глибше проникають у альвеоли людини. Там і відбувається зараження, адже й висихаючи, бактерія все одно залишається патогенною. Тож заразитися туберкульозом можливо, навіть якщо хворий із кашлем покинув приміщення декілька годин тому. Першим бар'єром на шляху мікобактерій туберкульозу, як і будь-якої інфекції, є система неспецифічної резистентності, зокрема найпотужніша її ланка – альвеолярні макрофаги. Вони одразу фагоцитують мікобактерії. Втім, присутність у клітинній стінці мікобактерій своєрідного ліпопротеїду – миколової кислоти – запобігає завершенню фагоцитозу. Отже, збудник не тільки залишається живим, але й розмножується всередині макрофага. В альвеолах навкруги мікобактерії утворюється запальна реакція, так звана первісна гранульома,
Всередині неї відбувається перша імунна реакція із залученням альвеолярних макрофагів і лімфоцитів CD4, міграція яких у це вогнище індукована альвеолярними макрофагами. Від ефективності цієї імунної відповіді залежить подальша доля гранульоми. Можливі два варіанти. Перший відбувається у більшості випадків. Під дією чинників специфічної і неспецифічної резистентності відбувається лізис макрофагів, що містять мікобактерії. Гранульома склерозується, проте усередині неї впродовж усього життя людини залишаються живі, але неактивні, так звані сплячі мікобактерії, які можуть активуватися у будь-який час. Цей стан називається латентним туберкульозом. Другий відбувається, коли у легені потрапляє значна кількість мікобактерій або імунна відповідь є слабкою. Гранульома збільшується, навколо неї з'являється ділянка неспецифічного запалення, розвивається первинний туберкульоз. У обох випадках мікобактерії проникають у кровообіг, у якому циркулюють протягом декількох тижнів, після чого осідають у паренхіматозних органах. Після цього імунна система сенсибілізується і відповідь на повторне потрапляння мікобактерії стає більш специфічною. Виявити цю специфічну імунну відповідь можна за допомогою туберкулінової проби. Вважають, що більша частина населення України до 14-річного віку вже інфікована туберкульозом, тобто має латентну туберкульозну інфекцію. Ризик захворіти на активний туберкульоз для ВІЛ-негативних людей у такому випадку невеликий – не більш ніж 10% протягом життя. Проте для ВІЛ-позитивних людей цей ризик відчутно зростає – до 10% на рік. У будь-який момент у результаті ослаблення імунної відповіді може відбутися активація латентної інфекції, або в організм може потрапити велика кількість мікобактерій, яку навіть сенсибілізований організм не зможе пригнітити. Це так звана суперінфекція. В обох випадках розвивається вторинний туберкульоз. Тож загалом розвиток туберкульозу залежить від дії комплексу факторів. Від їх кількості та сили залежить імовірність зараження, розвитку латентної інфекції, захворювання чи смерті. В епідеміології це відомо як схема Рідера. До груп ризику належать люди, які опинилися у складних життєвих обставинах: біженці, безробітні, бездомні, звільнені із місць позбавлення волі, особи, які зловживають алкоголем та наркотиками. До групи медичного ризику відносяться ВІЛ-позитивні, хворі на цукровий діабет, хворі, які постійно приймають системні глюкокортикоїди, цитостатики. Попри те, що на туберкульоз частіше хворіють представники груп ризику, у певний період ризик може виникнути в будь-якої людини. Наприклад, достовірно відомо, що до туберкульозу особливо вразливі діти до 5 років, підлітки, жінки у період вагітності та після пологів, люди похилого віку. Найчастішими, хоча й не специфічними симптомами туберкульозу є кашель, слабкість, пітливість, тривале і часто незначне підвищення температури тіла, втрата ваги. Діагностика туберкульозу. Кашель понад 2 тижні є показанням для направлення хворого на аналіз мокротиння. Оскільки під час кашлю утворюється велика концентрація бактеріального аерозолю, ця процедура повинна проводитись у спеціальному приміщенні. Бажано, щоб пункт збору мокротиння був обладнаний примусовою вентиляцією. Хорошим компромісом є організація збору мокротиння на відкритому повітрі під наглядом медичного працівника. У таких умовах крапельні ядра швидко перемішуються з великою кількістю повітря і не створюють ризику зараження оточуючих людей. Не допускається збір мокротиння в кабінеті лікаря, коридорі, туалеті тощо. Для проведення дослідження необхідно зібрати 2 зразки мокротиння. Мокротиння збирається у прозорі, бажано одноразові пластикові контейнери з широким горлом та кришкою, що закручуються. Мокротиння бажано збирати рано вранці. Перший зразок мокротиння пацієнт збирає та здає при відвідуванні лікувального закладу. Для здачі другого аналізу пацієнтові видається контейнер додому, щоб він зібрав мокротиння вранці. Другий зразок мокротиння, зібраного вранці, пацієнт приносить із дому. Якісні мазки мокротиння отримують із матеріалу, який доставляється в лабораторію одразу ж після збору. До транспортування в лабораторію зібраний матеріал повинен зберігатися у холодильнику. Період зберігання та транспортування мокротиння в лабораторію не повинен перевищувати 3-4 дні. Більш тривале зберігання не рекомендується.
При направленні мокротиння до лабораторії медична сестра пункту забору мокротиння заповнює опис зразків мокротиння, які направляються в лабораторію. Облікова форма ТБ-05А. Техніка збору мокротиння. Прополоскати рот, затримати дихання на декілька секунд, після чого повільно видихнути 2-3 рази і відкашлятися. Тримати контейнер біля губ та акуратно сплюнути туди мокротиння. Вимити руки з милом. Вже понад 100 років для виявлення туберкульозу застосовується метод мікроскопії мазка мокротиння. Цей метод простий і доступний у будь-якій клініко-діагностичній лабораторії і дозволяє впродовж години виявити людей із масивним бактеріовиділенням. Проте таке дослідження є недостатньо чутливим. Якщо концентрація збудника менша, ніж 10 тисяч клітин у 1 мл, результат аналізу буде негативним. Нещодавно широкого застосування набув так званий метод GenExpert – повністю автоматизована модифікація методу полімеразної ланцюгової реакції. Завдяки використанню спеціального обладнання, на відміну від класичних молекулярно-генетичних досліджень, метод може використовуватись навіть у неспеціалізованій лабораторії та не потребує високої кваліфікації лаборанта. Дослідження на GenExpert є дуже чутливим і дозволяє виявити навіть поодинокі уламки клітин, що містять ДНК. Вже через 1,5 години поряд із ДНК мікобактерій метод виявляє ген, що відповідає за хіміорезистентність. Тобто діагноз мультирезистентного туберкульозу може бути поставлений упродовж того ж дня, коли отримано зразок мокротиння. Сьогодні за призначенням фтизіатра аналіз методом GenExpert може безкоштовно бути виконаний у будь-якому обласному центрі України. Якщо до лікаря звертається пацієнт із кашлем, що поєднується із слабкістю, пітливістю, підвищенням температури тіла, лікарю слід запідозрити в пацієнта туберкульоз і призначити відповідне дослідження. Якщо ж за наявності цих симптомів кашлю немає, хворого потрібно направити на рентгенологічне обстеження. У цілому, алгоритм виявлення туберкульозу на первинній ланці медичної допомоги виглядає так. Якщо у мокротині знайдено кислотостійкі палички, діагноз стає очевидним. Такого хворого слід негайно направити до протитуберкульозного закладу. Негативний результат також не виключає можливість туберкульозу. Крім того, хворий може не виділяти мокротиння або взагалі не кашляти. У тому разі, якщо в легенях виявляється ділянка інфільтрації, хворому призначається курс антибактеріальної терапії широкого спектру дії з подальшим контрольним обстеженням. Проте існують рентгенологічні синдроми, при яких туберкульозна етіологія більш вірогідна. Це порожнина в легеневій тканині, легенева дисемінація, округле утворення в легенях, збільшення внутрішньогрудних лімфатичних вузлів, однобічний гідроторакс. Таких хворих слід одразу направляти на консультацію до фтизіатра. З метою виявлення позалегеневого туберкульозу до фтизіатра слід також направляти хворих, в яких на тлі загальних симптомів інтоксикації є ознака тривалого запального процесу, який не піддається лікуванню антибіотиками широкого спектру дії. Найчастіше це лімфаденіт, п'єлонефрит або аднексит. Пам'ятати про туберкульоз слід також при роботі з хворим на артрит та остеохондроз. Під час обстеження фтизіатр обов'язково порекомендує пацієнтові пройти тест на ВІЛ. Проте для економії часу корисним було б запропонувати хворому тестування на ВІЛ вже на етапі первинної допомоги, щоб з самого початку забезпечити фтизіатра якомога більш повною інформацією. Як медичному працівнику зробити свою роботу безпечною? Оскільки ви ніколи не знаєте, з якими скаргами прийшов до вас пацієнт, та чи немає туберкульозу у хворого, який скаржиться на кашель, дотримання простих правил організації робочого місця дозволить знизити ризик зараження медичного працівника. Кабінет лікаря слід регулярно провітрювати, особливо після прийому хворого з кашлем. Улітку краще тримати вікно постійно відчиненим. А от двері у коридор треба закривати, щоб уникнути протягу, який залежно від різниці температури у коридорі та кабінеті може направити повітря від хворого на медпрацівника та інших пацієнтів, які очікують прийому. Правильним є таке розташування столу лікаря і медичної сестри, коли повітря з вікон спочатку надходить до них, а потім прямує до пацієнта. Будьте уважні. Через утворення протягу при відчиненні дверей до кабінету рух повітря може змінюватися. Тому найкращим варіантом може бути таке розташування стола. При цьому повітря при будь-якому напрямку руху не буде направлене на медпрацівника. Навчайте пацієнта так званому етикету кашлю. Під час кашлю прикривати ніс і рот хустинкою.
Якщо немає носовичка, кашляти в лікоть. Часто мити руки. Якщо мило і вода недоступні, користуватися антисептичними засобами. Для того, щоб попередити розповсюдження інфекції, важливо, щоб хворий, який кашляє, спілкувався з оточуючими лише в хірургічній масці. Це попередить поширення не тільки туберкульозу, але й ГРВІ. На відкритому повітрі маска не потрібна. Проте зауважте, що маска не захищає від зараження здорову людину, а лише зменшує інтенсивність видиху бактерій кашлюючим хворим. Для захисту медичних працівників при роботі із хворим, який кашляє, слід використовувати респіратор класу FFP2, FFP3. Обов'язково використовуйте респіратор під час спілкування із хворим, у якого виявлений туберкульоз. Для того, щоб правильно одягнути респіратор, закладіть долоню під смужки, повністю розведіть верхнє та нижнє крильця. Прикладіть респіратор до обличчя. Розташуйте нижню гумову стрічку нижче вух, верхню – на потилицю. Слідкуйте, щоб гумки не перехрещувались. Відрегулюйте положення верхнього та нижнього крилець респіратора, щоб вони комфортно і щільно прикривали перенісся та підборіддя. Переконайтесь, що крильця не загортаються всередину респіратора. Обома руками обіжміть носову перемичку по формі носа. Розрівняйте респіратор на підборідді. Зробивши декілька швидких вдихів та видихів, перевірте, чи між респіратором та шкірою не просочується повітря. Найдоступнішими заходами попередження зараження туберкульозом медичних працівників та пацієнтів медичних закладів є заходи так званого адміністративного інфекційного контролю. Ці заходи включають виявлення хворих із кашлем. Ідеально, коли ще на етапі долікарського прийому хворі із кашлем, що триває понад 2 тижні, направляються на пункт збору мокротиння. Навчання хворих етикету кашлю. Прийом хворого із кашлем без черги. Кварцування і провітрювання приміщення після прийому. Якщо хоча б один із даних зразків мокротиння виявився позитивним, пацієнта розшукують і наполягають на проведенні консультації лікаря. У такому разі хворого обов'язково приймають без черги. При цьому пацієнта просять надягнути маску, а медичні працівники надягають респіратори. Хворому роз'яснюють результати аналізу та видають направлення до протитуберкульозного диспансеру. Після прийому приміщення кварцують і провітрюють. В межах 3 днів працівники закладу первинної допомоги повинні перевірити по телефону, чи дійсно хворий звернувся до спеціалізованого закладу. Якщо ні, вжити заходи для його розшуку та залучення до лікування. Лікування туберкульозу в закладі первинної медико-санітарної допомоги. Лікування туберкульозу навіть в амбулаторних умовах повинне проводитись під безпосереднім наглядом медичного працівника. Це так зване ДОТ-лікування, від англійського DOT. Таке лікування потребує щоденного відвідування лікувального закладу та проковтування пігулок під наглядом медичного працівника. Більшості хворих зручно приймати ліки у сімейній амбулаторії, адже зазвичай це найближчий додому медичний заклад. У такому разі кабінет сімейного лікаря перетворюється на ДОТ-кабінет. Під час кожного візиту до ДОТ-кабінету медична сестра повинна розпитати хворого про його самопочуття та можливі побічні ефекти прийому препаратів. Якщо є підозра на серйозні побічні явища, чергова доза препаратів хворому не видається. Медична сестра вживає заходів для якомога скорішого обстеження і консультації лікаря. Знайти медичну картку лікування хворого на туберкульоз ТБ-01 і кожен раз перевірити, чи дійсно саме цьому пацієнту призначені саме ці ліки. Покласти у спеціальну ємність призначену дозу ліків. Прослідкувати, щоб хворий приготував воду для запивання. Воду хворий може принести із собою, але краще, щоб у ДОТ-кабінеті був запас питної води і одноразових стаканчиків. Уважно прослідкувати, як хворий бере кожну таблетку та проковтує її. Переконатись, що хворий дійсно проковтнув таблетки, а не тримає їх за щокою або не сплюнув у стаканчик. Для цього можна поговорити із пацієнтом та перевірити вміст стаканчика. Зробити відповідну відмітку у медичній картці лікування хворого на туберкульоз ТБ-01. Дії сімейного лікаря стосовно туберкульозу видаються надзвичайно простими. Разом з тим, якщо згадати, що від сімейного лікаря залежить рання діагностика, вчасне скерування на вищі рівні медичної допомоги,
спостереження за тим, чи він з'явився на цей рівень медичної допомоги, і від чого залежить його подальше лікування, а отже і життя, то робота сімейного лікаря є надзвичайно важливою і актуальною стосовно цього захворювання. Недотримання алгоритму діагностики туберкульозу може привести до трагедії не лише пацієнта, а й оточуючих людей. Як це трапилось з 28-річною Ольгою, яка захворіла 5 років тому назад. У Ольги були простудні захворювання, часті простудні захворювання, з якими вона не зверталася і кашляла. Але наступила весна, літо, а вона продовжувала кашляти. Нарешті звернулася до лікаря. Лікар вислухав в якійсь частині легень хрипи. Сказав, на пневмонію не подібне, тому що температура 37,2. Але давайте зробимо на всякий випадок рентгенологічний знімок. Знімок виявився майже нормальний, але середостіння чомусь було зміщене вліво. Це ваша індивідуальна особливість, так сказали Ользі. Ішли роки, вона продовжувала кашляти, схудла, але це їй сподобалось, вона думала, що їй це пасувало. 2-3 рази на рік дівчина зверталася до лікарів. Їй було встановлено діагноз хронічного обструктивного бронхіту, з яким вона двічі лежала в терапевтичному відділенні. І як і потрібно при цьому діагнозі проводилось її спірографічне дослідження, бронхоскопія, а також і рентгенологічні дослідження, які не давали ніяких змін в динаміці. В проміжках між госпіталізаціями дівчина самостійно зверталась до іглорефлексотерапевтів, народних цілителів, що коштували немалий грошей. Разом з тим, безкоштовний аналіз мокротиння не запропонував жодний лікар. За цей час вона вийшла заміж, народила сина. Після пологів стан здоров'я різко погіршився. Коли дитині виповнилося 2 роки, дівчині прийшла в голову ідея зробити комп'ютерну томографію, адже вона чула, що це більш точний метод діагностики захворювань легень. Вона зробила цю томографію, на якій виявилися великі каверни. Але каверну на рентгенологічних знімках видно не було. Фіброз навколо неї сприяв підтягненню середостіння вліво. Ольга провела тривалий час в лікарнях, отримала повний курс лікування. Довелося навіть видалити частину легені. Виявляється, що і син захворів на туберкульоз. Але важко собі уявити, скільки людей ще заразилося на туберкульоз від Ольги. Слід зважити на те, що ця людина не уникала діагностики і лікування. Вона навпаки шукала його, шукала допомоги від медичних працівників. Це надзвичайно повчальна ситуація, яка наводить на думку на те, що вчасне виявлення туберкульозу, виконання повного алгоритму його і діагностики, і лікування є надзвичайно важливим, зокрема в практиці сімейного лікаря. Отже, обов'язок сімейного лікаря, хоч і простий, але надзвичайно важливий. Це раннє виявлення пацієнта, вчасне скерування на вищі рівні медичної допомоги і надання допомоги після стаціонару. Фільм створений завдяки підтримці американського народу у рамках проєкту USAID «Посилення контролю за туберкульозом в Україні». Думки авторів не обов'язково відображають точку зору Агентства США з міжнародного розвитку чи уряду Сполучених Штатів Америки.